бульвар, який носитиме ім'я піонера ери IT-технологій Стіва Джобса, стане частиною індустріального парку Innovation Forpost. Він тягнеться від Слобожанського проспекту в бік Інтерпайп-Сталі по території колишнього заводу імені Карла Ліпкнехта. Один із ініціаторів заснування інноваційного осередку у Дніпрі зауважив, постать Стіва Джобса обрали, а вже ж не випадково. Повинні бути якісь символи, які відповідають інноваціям. Стів Джобс для Дніпра дуже важливий в тому, що він робив те, чого немає і не може бути. Як правило, навіть досконалі продукти, вони кажуть, о, ринок потребує цього, тому я зроблю це. Але я зроблю це трошки краще, ніж зробили мої конкуренти. Це, як правило, працює в маркетингу. Стів Джобс був абсолютно інший. Він створював щось і казав, тепер ринок, будь ласка, ти повинен цього захотіти. І ринок якимось дивом цього хотів. Вона програмує людей на те, щоб мислити і діяти саме так. Чи підтримують мешканці Дніпра таке увічнення пам'яті Джобса у своєму місті? Спиталися тих, кого це зачепить першими – лівобережців. Кажіть, ви знаєте, хто такий Стів Джобс? Ні. Знаєте? Хто такий Стів Джобс? Ні. Хто такий Стів Джобс? Привіт. Так, слышав, припоминаю, ну, Стів Джобс, це я звичайно… Вот я слышал, это какой-то разработчик какой-то программы или продукта, я вот не помню. Ну, это засновник Apple. Ну, улица Попова, тот, который радио изобрел, есть. Вот. Поэтому, может быть, и можно. Ну, ребят, я думаю, что у нас есть намного более выдающиеся и знаменитые люди, те, которые можно назвать наши улицы, наши, скажем так, проспекты. Я не думаю, что это тот человек, который... Да, он заслужил всемирное признание, но я думаю, что есть люди более достойные. Думаю, да, нужно, потому что ну, люди больше узнают, и все-таки это великий человек, он создатель ну, одного из самых известных продуктов, и ну, думаю, стоит увековечить его имя. Ну, звичайно, я вважаю, что в принципе це було б доречно, оскільки дана особа является, скажімо так, взірцем такого росту бізнесу і взагалі направленню в IT, так? Тобто його компанія зараз є там однією з найкрупніших компаній, це головний, скажімо, компанія по продажу інноваційної техніки Apple. Тому, в принципі, вважаю, це було б доречно. Дніпровська ініціатива не оригінальна. Ім'я Стіва Джобса з 2012 року носить вулиця в бразильському місті Жундаї. Тоді ж в Одесі біля студентського гуртожитку встановили пам'ятник видатному американцю. Це залізна рука із вирізьбленим яблуком у долоні, яка підсвічується неоном і роздає Wi-Fi. В 2017 році в Apple парку в Кремнієвій долині в Сіетлі з'явився грандіозний театр Стіва Джобса. В Україні першими були тернопільчани. У файному місті ще в 2011-му хотіли назвати вулицю іменем Джобса, але щось не склалося. Тож Дніпро таки має шанс на певну унікальність. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.